парламенту є 4 робочі дні, щоб ухвалити 13 законопроєктів, необхідних для запровадження безвізового режиму з Європою. Але процес, очевидно, буде непростим. Депутати активно радяться. От і сьогодні теж оголосили перерву. До речі, попри різні чутки, депутати Королевська та Новінський, яким учора намагалися вручити повістки, зараз у сесійній залі. Але слідчі поки не приходили. З парламенту Василь Сефіанюк. Вітаю, Патер, розповім про всі ці подробиці більш докладніше. Хвилин 10 тому закінчилася перерва. До цього депутати збиралися у кабінеті спікера, аби обговорити, що саме, власне, їм потрібно розглядати під час сьогоднішнього засідання. Генерального прокурора і голови служби СБУ сьогодні у парламенті немає. Вони мають прийти і прозвітувати про затримання Геннадія Кормана. Цього від них очікують депутати. Ймовірно, будуть у четвер, припускають у коаліції. Також на четвер запланований розгляд євроінтеграційних законів і так званого безвізового пакету. Схоже, що саме такий порядок даний не до сподоби двом фракціям коаліції. Батьківщина заявила, що його не буде підтримувати взагалі. Після цього і була оголошена ця перерва. У Самопомочі закликали колег приділяти більше уваги бюджету та змінити нарешті склад Центральної виборчої комісії. А у блоці Петра Порошенка закликали і змінити і закон про місцеві вибори, які відбулися минулого тижня, аби врахувати всі помилки, які були допущені. До сьогоднішнього дня в парламенті немає ані податкової реформи, ані бюджету. Димові шашки треба забрати, в парламент треба принести бюджет, і парламент повинен взяти на себе відповідальність за розвиток цієї держави. Робити це не перед наступними виборами, а зараз, спокійно проаналізувавши всі плюси і недоліки нинішнього виборчого законодавства. Одним із плюсів цього законодавства, до речі, була так звана гендерна квота, яка, на жаль, не була дотримана, що також потрібно обов'язково врахувати. Прийшли сьогодні до парламенту і депутати-опозиціонери, яким напередодні слідчі намагалися вручити повістки. У кулуарах була Наталя Королевська і Вадим Новинський. Обоє запевнили, що не знають, які, власне, запитання у правоохоронців до них. Також сказали, що не бачили повісток, принаймні у парламентських комітетах, про повідомлень про виклики до слідчих немає. Повестки нет. Я никуда не убегал. Не собираюсь убегать, могу сказать сразу. Я законопослушный гражданин. Отвечу на все вопросы следователя. Как я делаю это на протяжении этих полутора лет. Понимаете? Это просто власть хочет внимания людей отвлечь с одного спектакля на другой. А під стінами парламенту самого ранку проходив мітинг. Кілька сотень прихильників партії «Укроп» прийшли з прапорами та плакатами. За написами зрозуміло, що частина була з Дніпропетровської, Запорізької областей. Були також люди із Тернополя. Тримали в руках і плакати «Свободи Геннадію Корману». Після наради у спікера, додам, що продовжилося засідання, Володимир Гройсман повідомив, що дав доручення профільним комітетам, а саме аграрному, аби опрацювали мораторій, продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Також обговорюють і питання профільні комітети щодо ренти на газ, але всі ці питання мають розглядати не сьогодні, а у четвер, саме на 5 листопада. І зараз у ці хвилини депутати продовжили розглядати ті питання, які є у порядку денному щодо соціального статусу військовослужбовців. Ось такі новини на цю хвилину. Петре. З нами був Василь Сефіанюк. Більше інформації на 15:45.